Всім привіт, ми гурт Ганна Бейбі. Ми вирішили, що ми більше ніколи не будемо знімати кліпи, тому що це... Дорого. Тому що це... Витратно по часу. І вони нічого не приносять. Але ми даємо можливість виконавцям переконати нас зворотному. Поїхали. Кліп очима Ганна Бейбі. Сьогодні ми будемо розглядати кліп від учасника Євробачення з Фінляндії. Його звати, в нього таке екзотичне ім'я, Кярія. От це репер з Фінляндії, причому це репер, з котрий був раніше барабанщиком. Його взагалі основний інструмент це барабани. Тимур у нас теж барабанщик. Якщо вам цікаво подивитися, як Тимур грає на барабанах, переходьте на основний канал Ганна Бейбі, тому що ми гурт Ганна Бейбі, ми робимо музику, і Тимур барабанщик, Стас бас-гітарист, а я вокалістка. Якщо вам цікаво знайомитись з нашою музикою, переходьте на основний канал, слухайте нас на Spotify, підтримуйте нас, це важливо. Пісня його називається промовисто «Ча-ча-ча». І оце сама ця пісня, це вважається суміш важкої музики і музики для вечірок. Вона вийшла 18 січня, одразу стала хітом, почала грати на всіляких вечірках, гірсько-лижних курортах. І зараз Кірія, він один із фаворитів Євробачення, хоча там нібито якось час міняються претенденти. Навіть, здається, в трійці по прогнозам букмекерів навіть є творчі від України. Що дуже дивно. Ну, а знову ж таки, тут питання того, що нас просто підтримують, тому що нас треба підтримувати в усіх аспектах. От, що цікаво, що Кірія, він вирішив нібито як іти на Євробачення, написавши цю пісню. Тобто він не йшов на Євробачення, щоб піти на Євробачення і потім зробив пісню, а написав цю пісню з якимось там фінським продюсером і такий, о, я з цією піснею піду на Євробачення. У нього аж 1 мільйон прослуховувачів в Spotify, що дуже висока цифра для виконавця з Фінляндії, враховуючи, що у нього ніколи не було, ну, з того, що я знаю, в кар'єрі, якоїсь взаємодії з кимось більш відомим, його ніхто не просував з якогось там іншого ринку, умовно, якогось американського. Тобто це його 1 мільйон. Фінляндських і не тільки прослуховувачів. Так, поїхали. О, і одразу музичка покраще, тому що до цього, звісно, звук був як лайно. Мова люта. У нього що, татуха Рамштайна на серці? Так, да, він, до речі, дуже сильно надихався Рамштайном. Воно було б кльово, якщо б на цьому все закінчилося. Так. Ти маєш впасти в першому раунді, поняв? На Євробаченні. О, Деной. Да, це тупо Деной. Да, как его там звать? Типа. Бля, це класно виступати на фестивалі з таким. Я думаю, що він цього літа буде виступати на всіх європейських фестивалях. З однією піснею. Ну, у нього вже альбом є. О! Куди ж без такої частини пісні? Топчик. О, я цього моменту не бачив. Топ, вообще, бомба. Мені ну, дуже подобається. Зараз поясниш, чому і бомба. Мені музика подобається. Музика хіренна. Бомба, пісня просто топ.
Тобі це виходить той тип, з котрим він бився, чи ні? Да, вообще непонятно. Ну що? Класно, що у нас мені вообще пофігу, що відбувається в кліпі. Ганна намагається зрозуміти цей сенс. Я ж дивлюся відео і слухаю аудіо. А я дивлюся це відео реально як, знаєш, типу, підложка під аудіо. От, типу, музика була написана. Видно, що, ну, я знаю, що так зазвичай робиться, що видно, що музика була написана першою, а потім вирішили, ну і кліп давайте якийсь зробимо. Ну а як можна написати кліп, а потім музику? Ну, типа... Як «Раптом потні». Дивіться наш кліп «Раптом потні», котрий був, до речі, ну, да, знятий давай. Кліп, а потім під нього була написана музика, десь тут буде посилання. Це правда. Ну, музика дуже приємна, прям. Да, ще, як я радий, що ворвалася ось ця поп-частина. Я ще... У мене є дві крайності — це слухати рок і важку музику, а так само слухати ось ці попсові всякі двіжухи. Не знаю, дуже яскравий. Ну, типу, знаєш, в ньому все зрозуміло, такий артист одного треку. Хоча Спотіч каже не таке. Ви знаєте, що написано? Тут є такі, типу, як прогнози букмекерів, написано: «Сталося падіння співака Каарія з Фінляндії. Він різко увірвався до рейтингу букмекерів і опинився несподівано аж на другому місці. Однак поступово глядачі розібралися, що за його шок-контентом стоїть дуже посередня за якістю пісня і тим самим кліп. Тепер він посідає вже третє місце і може попускатися все далі, бо не всі претенденти ще досі показали свої місця». Оце так опустився. Завдяки цьому українські гуртворчі повернулися на другу позицію. Тобто ті, хто це була камера, котра давала йому по обличчю, це були гурт творчі, котрі йому надавали і перейшли на друге місце, а він чисто опустився. Дуже творча думка. Як я і казав, коли ми дивилися кліп творчі, що якби тут були не творчі, тут можна було помістити будь-яких інших людей, і нічого б не змінилося. І коли, типу, там йому надавали перечам, там можна було кого завозу ставити. Коротше, сімка балів від мене, залізобетонна. Я буду вболівати за пацана. Сподіваюся, що наступне Євробачення пройде в Хельсінкі. Друзі, підписуйтесь, ми будемо оглядати Євробачення, щоб не пропустити, і ставте дзвіночок. Що, Стас, ти думаєш? Ну, у мене фаворит — це Індюшатіна та... Яка? Не пам'ятаю. Індюшатіна. Латвії, Літви. Не пам'ятаю звідки, справді. Ну, я пам'ятаю музику і не пам'ятаю країну. Ну що, ну, прикольний кліп, приємно дивитися. Слухати приємно, дуже слухати приємно. Прям, кайф. А самому кліпу що поставити? 6 поставити. Блін, не знаю, на всі оцінки 6. Все зрозуміло. Коротше, я ставлю 6. Тверду 6. Це як біологічка, ставлю тобі тверду 6. Тверду, але тверда. Але тверда. Коротше, кліп максимально дешевий, одна локація, три тіпа. Я не знаю, на що вони це знімали взагалі. На фішай. Ну, для людини з мільйоном слухачів на Spotify, ну, таке, звісно, слабувата робота. Пісня мене теж не вразила. Вона є. Вибач секунд. Дивно, Mexican React. Даже говорить піна колада, тому це Just Ivan. Just Ivan. Ні, Хуст Іван. Хуст Іван. Хуст Іван. Блін, ну, з одного боку, з чим я згодна з хлопцями, що справді посередність кліпу відповідала посередності цієї пісні. Що мені сподобалось? Мені сподобався ось ця там зміна на якусь таку супертанцювальну частину, там, де починає мінятися світло, ось це було дуже класно. Ну і початок, ось цей перший панч, там, де його б'ють з такої яї. Тип одразу влетів, так. Камера. Ну і плюс, що мені теж сподобалось, що при тому, що йому нібито як надавали по обличчю, у нього там немає розмазні, крови і всього такого. Тобто воно, може вони не запарювалися, але в принципі з точки зору естетики так, мабуть, краще. У нього не було задачі тут створювати реалізм. Дуже не сподобалася остання частина пісні, де воно йде в таку попсу. Коротше, я не є фанатом такої музики, і для Євробачення, мабуть, воно буде весело. Ну, я б взагалі поставила бали б 4. Я думаю, це достатньо дешева робота.
вона не сильно заморочена, в ній немає супер ідеї, вона достатньо клішейна, просто там світло поміняли, то зробили. І мені цікаво, чого його потім переодягнули в білявку чи в білявчика, не зрозуміло до кінця мені. Але ну нехай буде, він артист, він так бачить. Я прес-реліз шукати не буду, мені впадло. От, вас є щось додати? Ні, дякую. Друзі, пишіть, будь ласка, те, чи ви згодні з нашою думкою щодо цього кліпу, з чим погоджуєтесь, чи що не погоджуєтесь. Можливо, ми чогось не побачили, що побачили ви, нам буде дуже цікаво це почитати. От, ставте вподобайку цьому випуску, підписуйтесь на наш канал, ставте дзвіночок, щоб не пропустити наші епізоди. Вони виходять кожен день, ми оглядаємо кліп. А також не забувайте, що ми є київський електропоп, київський електропоп гурт з міста Києва. Ми пишемо свою музику, знімаємо кліпи, більше не знімаємо. Але все, що ми назнімали, все, що ми написали, можете подивитися або на нашому офіційному YouTube-каналі основному, або зайти в наш Spotify і послухати наші пісні і стати частиною нашого Ганна Бейбі ком'юніті. Підписуйтесь на наш Patreon, Instagram, Telegram. З вами був гурт Ганна Бейбі, кліп очима. Бувайте! Саме тарасом сюком полісити хорошчий гін Віталій Гамрецький.